Телеканал НТК відтепер на Т2. Цифровий сигнал можна отримати вже зараз. Потрібно просто переналаштувати телевізор чи приймач Т2, зайти в меню, обрати налаштування каналів і далі автопошук. Тоді отримаєте новий список із телеканалами, серед яких буде і НТК. Телеканал НТК у ефірі з 2002 року. Цьогоріч компанія відзначила 20-річчя. Незважаючи на складний час війни, ми продовжуємо щоденно інформувати про ситуацію на Коломийщині та й не тільки, розуміючи усю важливість інформаційного фронту, каже директор телерадіокомпанії НТК Василь Дем'янюк. А тепер відповідальність зросла в рази. Адже НТК буде мовити в цифровому форматі Т2. У 2021 році ми отримали ліцензію, ми готові були вже запуститись у цифрове ефірне мовлення, але не готовий був концерн радіомовлення поставити обладнання. Нарешті цього року ми дотиснули їх, і вони поставили обладнання, і ми є в цифровому ефірному телебаченні. Відповідне обладнання встановили 27 вересня. І тепер отримують цифровий сигнал глядачі усієї Коломийщини, а це і частина Снятинщини, і Городенківщини, і навіть деякі населені пункти Косівщини, продовжує Василь Дем'янюк. Зараз стоїть передавач тут один на нашій вежі, і покриття так, ну, має бути не менше, як аналогове було. У радіусі 30 кілометрів мало би бути покриття повністю. Є два способи переналаштувати телевізори або приймачі Т2, роз'яснює Василь Дем'янюк. Меню налаштування, пошук каналів. Ми працюємо на 44-му каналі. Або автопошук дати і все. Поки в ефірі НТК транслює інформаційний марафон, єдині новини. Однак щодень є програми авторського виробництва із місцевою інформацією, каже головна редакторка НТК Тамара Приходько. І переконана, що вихід у Т2 – це поштовх для розвитку колективу і телеканалу. Ця подія – це такий другий день народження для телеканалу НТК, я вважаю, адже 10 років ми цього чекали. І насправді десь вже навіть не вірили, що це станеться, зважаючи на війну. Але, слава Богу, це сталося і це поштовх для творчого колективу. Таке ще додаткова відповідальність на нас, але новини будуть, які були. Інші проекти, які були, теж будуть. Прямі ефіри з чиновниками чи з цікавими людьми також будуть. Ну, сподіваюся, що ми не розчаруємо нашу аудиторію і наш ювілей 20 років, і вихід на Т2, і загалом все це накладає на нас певні зобов'язання, певні, скажімо так, нові ініціативи десь спонукає до них. Водночас, анонсує Тамара Приходько, колектив уже готує для глядачів нові і цікаві проєкти.